З військовослужбовцем ТРО Миколою Максісом на позовний «Хром» попрощалися у Запоріжжі. Він був начальником сталеплавильного цеху одного з металургійних підприємств Запоріжжя. Торік, 26 лютого, покинув керівну посаду та добровольцем пішов захищати країну. Почув місце нашого героя Миколи Юрійовича Максіса. Все-таки залишилось, яким пішов, навіть якщо звернути увагу на календар, то там так і залишилось 24 лютого 22 року. Ми знайомі, мабуть, на років 20. Він був мій друг, наставник, товариш хороший. Ми пройшли з ним, грубо говоря, шлях з самих низів до верха. Він став начальником цеха, я став начальником зміни. Під час війни він один із перших, хто з нашого цеху пішов на війну. На підприємстві Микола Максіс пройшов шлях від розливальника сталі до начальника цеху. Почав працювати у 2003 році, коли був студентом 5-го курсу Запорізького національного технічного університету. Його колега Олексій Федьков згадує, у перший день повномасштабної війни «Хром» був одним з перших, хто приїхав на роботу. Ми у 6-й годині всі вже на праці, кожен день, а в цей день були ще раніше, тому що ті перельоти, які були по всій країні, з нашим виробництвом ніяк не в'яжуться, тому що у нас рідкий метал в печі, 1700 температура вимірюється, тому якщо щось трапиться, буде техногенна катастрофа. Тому ми приймали рішення по відключенню всіх основних агрегатів, злили, як він написав, у нас навіть є така плавильна карта, який він написав, перша воєнна плавка. Микола Максіс був одним зі спортивних лідерів сталеплавильного цеху, розповідає його колега Максим Мосієвич. Коли я працював керівником цеху, він очолював нашу баскетбольну команду. Він взагалі, там є кубки і грамоти, які ця команда здобула під його керівництвом. Микола Максіс боронив Україну у складі Запорізької окремої бригади територіальної оборони. Займав посаду командира взводу, розповідає його товариш Андрій Іванов. Ми з ним кожного дня друг другу кидали голосові повідомлення, періодично зізванювалися, фотографії, відео, у кого були пригоди. Дуже шкода і, на жаль, дуже світла людина, людина з великими планами, та людина, котра могла багато реалізувати, створити, вирішити багато питань, проблем. 1 березня Миколі Максісу виповнилось 42 роки. Загинув військовослужбовець 16 березня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку. В нього залишились дружина, мати, брат та дві сестри. Карина Галунова, Владислав Киящук, Максим Савчук. Суспільне новини, Запоріжжя.